Для мене була велика честь і було б дуже правильно, якби демонстрували в парламенті кадри з українськими вертольотами, які виготовляє «Мотор Січ». Тому що це робочі місця для наших людей, це зарплати. І не треба тоді розказувати, чому ми ходимо за кредитами, побираємося. Якщо півмільярда доларів тратимо на придбання імпортних вертольотів, замість того, щоб інвестувати у розвиток власного машинобудування, вертолітобудування і головне у підвищення добробуту українців. Тисячі жителів Запоріжжя, якщо взяти суміжних підприємств, сотні підприємств по Україні зав'язані на успішну роботу «Мотор Січ». Гроші треба вкладувати туди. А інакше тоді немає чого дивуватися, чому бідні, чому побираємося, чому наші люди, дешева робоча сила їде по закордонах, клубні кудись у Польщі чи в Португалії збирати. Тому що неправильна економічна політика. Тому що хвастається тим, що мільярди тратять, виводять з України на придбання імпортних товарів, замість того, щоб придбавати свої українські товари і дати можливість людям жити. І оця історія із ратифікацією французьких вертольотів ще раз показує нагальну необхідність прийняття нашого закону «Купуй українське, плати українцям». Щоб гроші платників податків працювали на робочі місця для українців, на розвиток української економіки, української науки, українського потенціалу, робітничого потенціалу. Щоб Україна перестала бути експортером дешевої робочої сили і сировини, а експортували готову продукцію, зокрема вертольоти. Треба бути повним дураком, щоб купувати імпортні вертольоти, коли наші українські 22 рекорди світові встановив запорізький вертольот «Мотор Січ». Це як можна, маючи такі унікальні вертольоти, купувати імпортні? Або дураки, або вороги можуть робити такі речі. Тому наша команда не голосувала. Ми категоричні прихильники одного. Сильна країна виключно через розвиток економіки, збільшення доходів людей, підвищення достатку кожної української сім'ї. Оце єдина можливість стати сильними. Ми не будемо ніколи сильними, коли будемо побиратися. Ми ніколи не станемо сильними, коли будемо віддавати своє, позбавляти українців роботи, можливості заробляти в рідній країні, годувати свої сім'ї. Сила в економічному розвитку, в достатку українських сімей, а не в тому, щоб купувати імпортне, а ми свою дешеву робочу силу роздаємо. Це надзвичайно погана історія, і ми скасуємо все це. Буде прийнятий закон «Купуй українське, плати українцям». Мільярди, 300 мільярдів гривень щороку коштів платників податків, наших платників податків, виводять за кордон, створюючи за наші гроші робочі місця туркам, полякам, ще комусь, французам. Своїм треба створювати робочі місця. І в першу чергу дбати і боротися за свій внутрішній ринок, за робочі місця для українців, за зарплати, за податки. Бо інакше тоді де взяти гроші? На пенсії, на зарплати бюджетникам, на соціальну сферу, коли воно виводиться все за кордон. А потім нам кредити роздають в обмін на продаж землі, продаж сировини, підвищення пенсійного віку, підвищення цін на газ. Неправильна політика. Ми пропонуємо абсолютно інше. Вчора до нього провели відставку. Як ви взагалі оцінюєте його роботу на цій посаді? Хто може очолити міністерство вже найближчим часом? Зараз призначено виконуючого обов'язки Оксану Маркарову. Двоє заступників прийшли у відставку. Чи може Южаніна зайняти цю посаду? І чи будете голосувати, якщо вона все ж таки буде така кандидатура, і Южаніна буде висунута на посаду міністра? Мені байдуже прізвище міністра фінансів і будь-яке інше прізвище. Для мене важливо, яку політику вони проводять. Данилюк, ми голосували за його відставку, тому що ми світоглядні опоненти. Він провідник інтересів Міжнародного валютного фонду, а ми добиваємося підвищення зарплат людей і створення такої політики економічної, щоб українці мали можливість заробляти в рідній країні. Підвищення цін на газ, продаж землі робить українців біднішими, а Україну слабшою. Тому ми не можемо підтримувати цю політику. Ми не хочемо побиратися, і щоб мільйони наших людей шукали кращої долі по закордонах. Ми точно знаємо, що Україна може бути надзвичайно успішною країною. У нас величезний ринок, величезний потенціал і величезні можливості. Якщо ми його будемо розбазарювати, переводити на віддавати іншим наші ці можливості, ми ніколи не вирішимо економічних проблем країни, а значить ми ніколи не вирішимо питання відновлення миру в Україні, відновлення територій. Тому що сильна армія, сильна дипломатія, сильна країна виключно тоді, коли сильний національний виробник, сильна економіка і багаті достойні українці, які мають можливість годувати свої сім'ї, а не побиратися за шукати десь, де знайти гроші, щоб комуналку заплатити, чи щоб ліки купити.
коли людина все життя чесно пропрацювала, потім по смітниках криється, пляшки збирає, замість того, щоб отримати достойну пенсію. Країна ніколи не буде сильна, коли не поважатимуть своїх людей. Пане Олеже, здається, двоє вчора членів вашої фракції проголосували за антикорупційний суд. Андрій Парубій сказав, що може запрацювати вже з наступного року, вже перші вироки будуть. Як ви думаєте, чи запрацює він досить ефективно і хто проголосував з вашої фракції за цей суд? То не голосували члени нашої фракції, то щепенці, які номінально знаходяться в нашій фракції, а реально служать владі. Ми не голосували за цей антикорупційний суд з однієї причини, тому що це обман українців. Так само, як і до цього реформа судова президента Порошенка, справедливий суд президента Порошенка і усі інші реформи, які проводить влада. Єдина можливість подолати корупцію в Україні – це відновлення справедливості в судах. І ми пропонуємо для цього звільнити всіх суддів і прокурорів і надати право українцям обирати на прямих виборах суддів. І друга ключова причина для корупції – це масова бідність, коли люди жебракують. І тому роздають хабарі, тому що кожен крутиться як може. Риба шукає де глибше, а людина де краще. От і шукають. Тому головне для подолання корупції – це подолання бідності, подолання несправедливості. А створення цих антикорупційних органів, їх 20 вже створили. Хтось відчув, зате мільярди на їхнє утримання тратять. Коли я буду президентом, я половину їх ліквідую. І скорочу всі ці мільярдні видатки. І спрямую ці видатки на підвищення зарплат, пенсій, на будівництво житла для молоді, на масштабні інфраструктурні проекти. А не проїдають, космічні зарплати отримують, а корупція як займалась, так і займається. Щодо політв'язнів Кремля, Олег Валерійович, як вважаєте, чи достатня нинішня влада застосовує механізмів, щоб звільнити їх? І чи все ж таки, чому так слабко реагує світ на це все? Тому що світ будує Північний потік-2. Вон учора Швеція дала погані нащадки Карла XII, дали дозвіл на будівництво Північного потоку-2. Тому що президент Франції Макрон розказує нам про солідарність і підтримку, а сам минулого тижня їде в Москву і підписують угоду на 3 мільярди доларів інвестування в розробку шельфа в Арктиці в Росії. Тому що президент Німеччини Штайнмайєр, з яким я мав честь не один раз особисто зустрічатися, коли він ще був міністром закордонних справ, каже, що будівництво Північного потоку – це приватна ініціатива. І ми гарантуватимемо Україні транзит. Нам уже коли гарантували по Будапештському меморандуму незалежність, повагу до суверенітету і повагу до наших кордонів. Сьогодні Кім Чен Ін, читаю заяву Помпео, держсекретаря Сполучених Штатів, що якщо Північна Корея відмовиться від ядерної зброї, вони їй гарантуватимуть безпеку. Нам уже гарантували безпеку. Виконайте перед нами для початку ті гарантії, які дали. Допоможіть нам відновити мир, відновити території, а не використовувати Україну як карту бою. Тому що страждають від цього українці, мільйони людей, які залишились без дому, без роботи, тисячі загиблих і десятки тисяч поранених. І нинішня влада просто не хоче зробити все для того, щоб відновити мир і території. Я це зроблю. Тому що для мене життя українців – це найвища цінність. А коли нам розказують одне, а за нашою спиною будують газопроводи, які позбавляють Україну транзитного потенціалу, інвестують, чому сюди не йдуть інвестувати? Чому Франція 3 мільярди доларів несе в Росію в розробку шельфу, а Україна віддає півмільярда доларів на придбання французьких вертольотів? Ідіть з Моторсіччю, створюйте спільні підприємства, з Антоновим, з іншими нашими підприємствами і вкладайте ці мільярди доларів в українську економіку, щоб українці мали роботу і зарплату. Я всі ці історії розказав вам для одного. Не треба ніколи слухати те, що вам радять закордонці. Треба робити те, що вони роблять для себе. Треба захищати свій ринок, своїх людей, свої робочі місця і покладатись виключно на себе. Тому що якщо ми будемо сподіватися на когось, в один прекрасний момент проснемося і залишимося без нічого. Включно з трусами заберуть усе. А яким чином повернути політв'язнів, на вашу думку? Що треба зробити? Боротися. Боротися і відстоювати інтереси. Боротися як Америка, як ізраїльтяни за свого кожного борються. Отак само ми за своїх повинні боротися. І витягувати їх. І для цього є маса можливостей, в тому числі в спецслужб, у дипломатії. Я не буду розповсюджуватися. Кожен, кому треба, мене розуміє, що я маю на увазі під словом боротися. Так як колись ізраїльтяни, помните, Ейхмана викрали в Аргентині чи в Бразилії в 60-х роках. 20 років після війни вони шукали цього палача, вони його знайшли під землі, привели і поставили перед судом. Отак і ми повинні.
незалежно скільки знадобиться часу, скільки зусиль, скільки нервів і скільки спецоперацій і спецслужб. Боротися за кожного українця, витягувати, звільняти і допомагати, щоб вернулись до дітей, до сім'ї, до дружини, до батьків.